дуже радий, що я можу зараз уже стояти перед самим старим нашим органом Закарпаття і України уже в відновленому стані, і він уже звучить. Треба знати, що на Закарпатті було побудовано близько 6-67 органів, із них десь 10 було знищених. 32 в римокатолицьких церквах, 32 в реформатських церквах, і єдиний світський наш орган у філармонії в Ужгороді побудував фірма Rigerklos із міста Кернов. Орган вже відновлений повністю, деякі металеві труби теж я оставив старі, і щоб оригінальні звучали, але металеві труби треба було відновляти, тим більше фасад треба було відновляти і знайти, щоб вони звучали в такому стані. Дуже цікаво те, що на фасаді ми бачимо от якраз здалека, що це якийсь дядько дивиться з усами на нас. Там є і ніс, і дві очі, і вуси. А це, якщо зблизька подивитися, це герб Австро-Угорщини. І це дуже любили тоді австріяки будувати отакі фасади на своїх органах. Він, надіюся, що буде скоро вже освячений, оскільки приближаємося до 22 листопада. І 22 листопада ми знаємо, що це день Святої Цицилії, а Свята Цицилія, вона була, охороняє всіх нас музикантів, церковних музикантів. Знаходимося в самому старому органі Закарпаття та України. Ще є один такий старий орган в Городківці, де теж дуже цікавий і старий орган, але він досить в занедбаному стані. І він не виглядає так, тим більше не відновлений до такого рівня, як цей у нас зараз. Орган наш має більш ніж 200 років. Десь 1810 року будували в Округло-Тячівського району, Австро-Угорщина. Тоді була спереді на фасаді ще дуже гарно видно фасад, де є орел з двома головами, і зверху є корона Австро-Угорщини, з лівої сторони яблуко з хрестом, з правої сторони меч. Це дуже гарно, і австріяки дуже любили такі органи будувати. На просив діецезіальний єпископ Антал Майнек мене, щоб цей орган оставити в автентичному стані, тобто оставити і калькант, тобто щоб могли руками чи ногами качати повітря. Бачимо, що вже піднімається міх, так? І я ще добудував маленький мотор, щоб органіст міг сам грати без допомоги кальканта, і щоб орган звучав на богослужіннях. Зараз я включаю мотор, щоб я сам міг показати орган.
В органі це шкатульний позитив, є 6 регістрів. Із них осталися 2 дерев'яні ряди труб, котрі повністю сохранилися. Ні жоден шашель, ні жоден шкідник не пошкодив ці дерев'яні труби. Це регістри Gedacht 8 та Holzflöte 4. Вони повністю осталися у нас. Металевих труб осталося досить мало. На жаль, чи розікрали, чи пропали, пом'яли. Фасадні труби, на жаль, ні жоден не остався оригінальний в такому стані, щоб ми могли його поставити на фасад і щоб він міг звучати. Зараз можу показати дерев'яні труби, котрі більш ніж 200 років, і вони ще звучать. Це Gedacht 8 і додаємо ще Holzflöte 4. Ще можемо додати принципал 2, це фасадні труби, там де частично я зміг оставити автентичні металеві труби, але, на жаль, весь ряд не остався до наших часів. Крім того, в органі є і октава 1, і ще є 2 квінти. Одна квінта 1 і 1 треть футовий, а другий 2 треть футовий, тобто октавою вище звучить. І тут можна побудувати вручну мікстуру. Тобто 4 звука, 4 регістра. Якщо включаємо весь орган, тоді... Деякі труби ще не звучать належним чином, тому що ми ще знаходимося під час реставраційних робіт. Орган повністю ще не настроєний. Орган цікавий ще тим, що треба знати, що до 1850-х років будували органи, де велика октава була так звана коротка октава. Коротка октава – це означає, що не було побудовано труб до дієс, ре дієс, фа дієс, соль дієс. До 1850-х років релігійні пісні і музику в музиці не використовували ці 4 тональності. І таким чином, якщо проста людина прийде, піаніст, тоді буде бачити, що от починається клавіатура від ноти мі, потім тут є фа, фа дієс, соль дієс і так далі. Але це не так. Перша нота – це нота до. Потім замість фа дієза – ре, замість соль дієза – мі, нота великої октави, потім фа, соль, ля, сі, бемоль, сі і до – це вже ці ноти на своєму місці, так як ми знаємо їх. Таким чином проста людина чи простий органіст,
якщо прийде до цього органа, може і не заграти на ньому, тому що відстані великі октаві, октави і так далі, це досить вузько, і до цього треба привикати, і треба знати грати на таких органах.